Каже, всім привіт. Давай. Заповідали. Ви на каналі, Віві Вікторівна. Мені принесли з обіду гостинця. За царство небесне. Царство небесне. Я буду їсти пиріжко. З чим це? Тіці. З капустою. Я не хочу з капустою. А це добре із чимось? А це теж будь капусту. Батькові, я. А я не хочу з капустою, я хочу. Ну, конфети там солодка дивіться. А ну, що тут? Конфетка. А? Не було, не було. А, ну та спасіба, за який дали, просто я не хочу. Не хочеш пиріжка? Їж. То ж не м'ясо, капуста. Ти думаєш, що воно на смерті жарить? Ммм, тебе вичі. А то твої молодці. Бери з молоком. Печенька. Це я тільки що вона пила молоко. Це намальована на ньому. Ой! Така печенюшка. Намальована кукурузка. Так, будемо йти. А не жарти, а на трошки пізніше. Та нормально, потрошку там. Зовім так постійно, поки дійдемо. Поки дійдемо від. Така добра печенина. Добре, а що ж там намальовано? Щось написано. Там пече. На топленому молодці. Ну все добре на топленому. А що це Дімон до сих пор не організував кондиціонер? А мені кажуть, він поставить со временем, може не все зразу. Харчі такі нічого. Їсти все добре, і печінки не їла, котлети добрі, голубці такі, як тато любить, перчик і пахоні. О, капуста, капуста я люблю, що наче варіть. Я випробувала, риба добра, у кулярі сок. Печінка хороша, це ця морська риба. І олів'є добре було, і валіка мені зайці накидала, і бабусі. Усе вже заставляє мене, вже пішли, каже, пішли. О, дивіться, штани не спадають, бачиш? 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 Нічого так, тобі не скажуть. Хай що хоч те кажуть, під однакою, мені до спини казалось. Ну і так співає, тут кого? Так співає, ну це цей, ну ці ж пісні на пам'ять. Пісні на пам'ять? Які? Пісні на обіді. А, оце. Молодіж на обіді не вміє співати? А хто ж там з молодіжі співав? Це ти молодіж? Я. О, ти молодіж, да? Як раніше баби співали, так співаєшся. Це молодіж. Ну то треба набирати, вчитися в такої молодіжі. Вона каже, я ще не стара, я ще молода. Я кажу, що я вже стара, дурна, больна. Вона каже, я ще не стара, подивись. Каже, чого це ти стара? Мені 50 років, я не стара, я ще молодь. Молодіж співає. Кажу, як, а я кажу, молодіж там співала. Ну такі, як я. А, понятно. Я молодша. А, ти молодша. Різка була сама молодша. Різка сама молодша, в тому. І молодіж. Це не могу. Я вже зараз стара. Мені не треба 50 років. А як же вони співали? Або поспівали. Я не вмію сказати. Давай, царство небесное. Чого? Вічний покой. Той це тягне, той туди тягне. Ну бо нема слуху в людей, видно. Співати не вмію. А хто а співають? Ні, не співають. Зараз, ось, наприклад, подивися, зараз взагалі не співають тих народних пісень. Тому що раніше співали народних пісень трохи. А зараз не співають ні народних, ніяких. Співати зараз на пісні такі от не вміють люди. Раніше всі співали. Понімаєш, чого раніше вміли співати? Бо сходилися на вечорниці і співали в українських пісень. Ми співали, що в компанії було. Співали. А ми не спів... ми вже не співали, вже було як начну, як я почну співати щось, то вже сміються. Я кудітки на свої біли, це тут у шалаш стояв, та на третій день вже цигонщина, чи цей вареники, що то було. Та вже пили, я тоді тітка Надька покойна, вже це сушинська, типа в туалет пішла. Немає її, нема. Каже, тітка, в мене ж моді. А, додому. А перчатки взяла? Це помпи.
Так, а я в сторіс показувала повідлечко, яке вийшло, а влог ще і не показувала. Отаке. Ну воно ще не захололо. Ну якесь рідке. Чого воно таке рідке? Чи воно захолоне? Господи, це ганчірка така, фу. Що та це? Не була чиста, це футболка така, цвіт такий на ебу. Просто воно вереді замазалося. О, Боже. Дивись. Ага. На, попробуй. Та я пробувала трохи, не дуже, якщо чесно. Сама ти не дуже. Кисле. Чого? Я хіба знаю, чого кислувати. Ні. Отак їсти добріше було, треба було трохи оставити їсти. Ну. Слив хоч з півкіло. Тепер все. Добре. Вже все тепер. Візьми, знаєш, ти взяв цю тряпку. Угу. Молодець. Все. Ну, чиста тряпка. Та хорошо. Так, перчатки. На. Все поле в амброзії, все, всеньке. Раніше, ну я пам'ятаю, оце от у того так от трошки було, як оце. Росла трошечки ця амброзія. Зараз вона ж вредна. Не знаю чим, ну кажуть, що вредна. А зараз вони дивіться, оце зелене, оце ж це ж все воно амброзія оця довбана. Тут амброзія самого. Ну хіба як уже ж з нею боряться? Ага, чуєш, з амброзією не можуть побороти амброзію. А от коронавіруса вже вакцину придумали. Да, за год. А амброзія годами ось вбиває сільськогосподарську культуру і людей. А й алергія на це. А є страшне. Я як їздила в Первомайськ, я не було чим дихати. Я отакого переїду поле. Ти що, це ужас. Да. Нема чим дихати. Це страшно, особливо як вона цвіте. Большой секрет. Скажу ми о нём. Нет, не ты. Да. А, про перчатки і очки, да? Перчатки і очки. Значить, раніше були времена, я тебе навіть. Раніше мати їздила з Хмельницького нам скупляться. На базар. Мамка, вона не любить, як кажуть мати. Мамка їздила на базар скупляться. Ну, а смисл же ж той самий. Що мати, що мамка, що мама. Один той самий смисл вкладається. Одинаково. В мене в душі однаково. Що я кажу мати, що мамка, що мама. Все одно в мене ти в голові. Ну, понятно, розкажи. Так. Так що не важливо, не придирайся до слів, коротше. І писали списки. Що кому куплять? Ну, я ж пишу списки, що там? Труси, носки, там кофту, якусь майку, блузку, плаття, штани, джинсові штани спортивні, макасіни, ще там щось сюди. Да. А Людка, сестра в мене, пише, перчатки і очки, все. Люда, ну тобі має щось одіватися. Не треба нічого, перчатки і очки. Все. А ти хоч купила їй тоді перчатки і очки? Ні? І не купила ні перчаток, ні очок. Купила, та що знала. Хто ж багато купила? Все, підемо. А чого ж, хіба ж не було? Та щось купляк. Але десь вони її потім взялися такі маленькі, я пам'ятаю, вона ходила в очках. Та, мабуть, це ж купляли. Та, може, баба Катя купила. Може, так. Да. Все, прийшли ми до цієї верби і будемо далі ковиряти бур'яни. Прийшли. А там воно нам трошки осталося, це вже все зорвано. А там ось трошки. Ось будемо зірочкою зараз зірвати бур'ян. Ох, Боже, в тебе вже чорні в сажі. Сіла, де ж ти сиділа, подивися. О, гі, сіла ось, і гі. Воно, вся срока чорна, до свідання. Як цюця паця. У мене, мабуть, так само. Добрий день. Та Боже, поможи вам. А казали боженята, що болять рученята. Світу нема. Ти воду забрала? Бачите, воно йде одно. Воно другий.
заставляють дитину робити оце, ручечки оце ці убивати. І приїжджайте, поможіть нарвати ті бур'яни. А що ж це така малесенька, худесенька? А вони заставляють робити. То я кажу, картоплі дамо, і 100 грам нальєм, і обідать дамо. Ой, налівки, воно кажуть, нальють. Тільки помагайте їй. Ні, нема дурних, всі поженились. Я б їй теж не їла ту картоплю. На сьогодні все, а завтра буде і що. Де причитає, ще треба ось квасолю. Та тільки з городу йде, вже вона думає, що їй треба ще оце ще квасолю треба вибрати, бо дощ намочить. Що ти молишся? Що квасолю треба повибирати, ще бо дощ намочить. Це їй треба. Полущиться, вона ж повисипається. А да ж, повисипається. Намокне. Да. То це оце зараз треба балакати за неї? Ні, я би вже кажу, що треба. А ще що треба? Нічого, зараз пічне на ту питі м'ясо посуну. Да. Хоби тато попорається, я нічого вже не хочу. Ти навариш вечерю. Ні, я не буду нічого робити. О, миша здохла. Хвоста бліза. То кошка здохла, хвоста бліза, не миша. Ну, в нашому разі це не миша. Ой, ну кавунці ростуть. У нас там піде на той гір, подивися. Наш. Ізо, такі добрі. Ото в холодильнику стоїть. Та й добрі. Добрі. І гарні, і добрі. Тут, мабуть, вони менші, ніж у нас. Такі самі. Такі самі. Такі самі, не? Угу. Там ми гінку прийшли, та й віддихаємо. А тут, блін, така гінка ж. Нема коли віддихаємо. Та не бреши. Притворююся тільки. Що ти мила? Притворююся тільки. Ось, бач, розовенька ще квіточка. Отак оце, отако ліпо, що губку. Бачила? Отак оце, я люблю, так. Та. Ах ти, це така сволоч така, сволоч. Ти сволоч така. Е? А що ти робиш? Я її рота заклив, бо вона багато балакає. Якщо багато балакає, то я рота заклив. Чого? Чого? Можна. Щоб ви розуміли. Тут теж тепер? Тут нічого нема. Ну, зараз ми тут теж поубираємо. Дуже сильно важко. Понімаєте, тут просто... Якщо все тоненько поскладати, це буде зростом в мене. В мене? В батька. В твого. На останок служив туалет? Ні, Руслан, ти нікуди не йдеш.